Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту «Подільська розкіш». Багато людей звертається до мене з проханням показати або розповісти, які за розмірами саджанці ті, які я пропоную на своєму сайті «Подільська розкіш». От якраз сьогодні, 10 жовтня, ці саджанці повністю вже підготовлені, викопані і готуються для розсилання замовникам. І зараз я хочу вам продемонструвати розміри їх. Ось, наприклад, ця саджанці слива формоза. Ви бачите, саджанці під 2 метри, з гарною вже кроною розгалуженою, з доволі об'ємною кореневою системою. Ось така вишня. Бачите, зверніть увагу на кореневу систему. І вже теж кронована. Розмір теж під 2 метри. Ось однорічні саджанці яблуні червоном'ясих. Це Сирена і Ера. Бачите, товарність висока. Шовковиці мої. Тут взагалі поза всякою конкуренцією. Висота більше 2 метрів. Коренева система взагалі шикарна. Викопати таке дерево непросто. Ось саджанці глодів. Це глід північноамериканський. Самий смачний серед цих глодів. Теж, як ви бачите, і ростом високий, і коренева. І вже всі кроновані, і з квітковою брунькою, що в слідуючому поточному сезоні вже можна і спробувати плодів такого смачного глоду. Ось самі більші. Оце такий вигляд має кизил. Саджанці трошки більше метра, але це вже двохрічки саджанці. Вже набагато з них є квіткова брунька, яку теж можна спробувати вже в поточному сезоні. Однорічна груша наші теж вже вся в плодових бруньках, що можна скуштувати вже в слідущому році. Саджанці 1,5 метра, однорічні. Шовковиця плакуча. Штамп є 1,5 метра і 2 метри догори. Це теж вже доволі з гарною кроною сформованою початковою. Це саджанці Луїзіанії. Бачите, теж під 2 метри. В слідуючому році вже порадує гарним пишним цвітінням. Міні-сакура. Це сакура канзан. Теж, як бачите, саджанці доволі мають товарний вигляд. Із цієї серії самі менші саджанці – це у малині мяу-мяу. От бачите, от такий пучочок. Тут її досить багато є, знаходиться. Сама по собі структура мяу-мяу, вона не може мати більший саджанець. Ось такий саджанчик. Головне, брунька на заміщення, яка вже порадує і цвітінням, і плодоношенням. Ну, ось. Це саме менше з моїх саджанців, які бувають. Це малина мяу-мяу розолисна. Сливи, ось чачанська рання. Теж вже в плодових бруньках. І висота, бачите, вище мого росту. Десь під 1,80 м. Ось сінапи мають такий вигляд. Це сінап алма-атинський, з висота 1,5 метра. Гарна коренева система. Все тут присутнє. І саджанці смородини і порічок. Оце ровада. Бачите,
60 см саджанці з гарною, добре розвинутою кореневою системою. Це біляна порічки, біла, одна із самих смачних білих смородин. Ці взагалі десь під 70 см. Чорна, то вже в залежності від сорту. Оце сержик, європейський сорт, дуже гарний, ароматний, бочковидна така ягода. Ось це сантиметр 60 чорний бумер узінкова. Все з квітковою брунькою. Кожний кущик вже порадує вас ягодкою, ви зразу ж у першому році будете бачити, за що ви заплатили. Зверніть увагу, і коренева система, і висота. Взагалі нічого не підрізаю. Ви самі можете обрізати і ще вкорінити верхи, отримати саджанці. Порічка баяна. Теж білий сорт порічок, один із самих смачних. Бачите, 70 см висота саджанці. Вощ краснокожих, ще більші саджанці. Це смородину можна вирощувати в штамбовій формі. Ну і ось сорти чорної смородини. Теж товарність висока. Завжди звертайте увагу на якість саджанців, на сортність саджанців. При правильному підборі вас ви будете завжди з гарним урожаєм. І не будете відкладання бачити свого першого урожаю на довгі роки. Товарні саджанці завжди проявляють себе перший, другий рік після посадки. Подільська розкіш завжди гарантує сортність і якість саджанців. Доброго всім здоров'я та гарних урожаїв!